Вітаю вас на телеканалі «Волинь». В ефірі передача «Вечір на Суспільному». До Луцька завітала львівська письменниця Анна Хома, яку ми не могли не запросити до нас у студію на розмову. Добрий вечір. Добрий вечір, Інна. Пропоную спочатку переглянути вашу біографію, а потім повернемося до нашої розмови. Анна Хома народилася 1 березня 1976 року поблизу Москви в родині військового. Батьки письменниці походять з Самбірщини Львівської області. Сама ж Анна з дитинства проживає у Львові. За освітою – бакалавр медицини, закінчила Львівський національний медичний університет імені Данила Галицького та Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Франка, де здобула освіту соціального педагога та психолога. Працювала медсестрою в реанімаційному відділенні дитячої лікарні, у фармацевтичній фірмі та приватній медичній клініці. Починала писати російською мовою, перший роман українською написала спеціально для участі в коронації слова, де отримала другу премію за твір «Репетитор» та два дипломи за твір «Провина» і роман «Заметіль». Також у друк вийшов роман «Лемберг під знаменням сонця» та містичний детектив «Терези». Заміжня, має доньку, зараз перебуває у декретній відпустці. Як бачимо з вашої біографії, ви здобули дві освіти – медика та психолога. Скільки років працювали за цими освітами, чи взагалі працювали, і чи робота письменника зараз – це ваша основна робота? Дякую за запитання. Так, я, закінчивши Львівський державний медичний університет, працювала 10 років в реанімації, дитячій реанімації. Потім я так сталося, що я потрапила на фармацевтичну фірму, і на 10 років я потрапила у світ, про який дуже мало що знала, але він мені дуже подобався, і це був світ, про який я частково опишу у цій книзі. Потім в мене був теж такий перехід у приватну медичну фірму, а зараз на той час я в декреті. Ви в декретній відпустці, так. Розпочали писати книги вже більш професійно. Чи допомагає вам, чи допомагають знання з медицини, так, з фармацевтичної діяльності у ваших книгах? Так, звичайно. І медицина, і психологія дуже мені подобаються і дуже допомагають виясняти психологію, наприклад, причини вчинків героїв. Медицина, їхнє фізичне тло, про які хвороби, їхні темпераменти, їхні характери. Тобто я намагаюся і медицину, і фармацію плести в мої книжки. Знаю, що в 12 років вже почали писати першу, за вашими словами, історію таку схожу на повість, так? Але чомусь ніколи цього не показували іншим. Якби зараз повернути час назад, от нас, можливо, дивляться майбутні письменники, чи виправили б ви зараз ситуацію, тобто чи були б більш впевненими в собі? Усе в свій час робиться. Тому що у той час я не була дотична до такого письменницького гурту. Не було можливостей, як зараз, з тими ж літературними конкурсами, з інтернетом, друкувати себе, показувати себе, виставляти свої пости в Фейсбуках чи в Інстаграмі. Тобто, тоді був трохи інший час, але знову ж таки, це не заважало мені писати і чекати такого часу, де можуть тебе помітити чи надрукувати. І, ну, все, до чого ми приходимо і все, що ми маємо, це залежить від нас. І все приходить в той час, в який маєте. Я також. Але знаю, що ваш перший твір надрукований. Так. Занесла до редакції все ж таки мама ваша і подруга, так? Як це було, розкажіть. Це була невеличка замітка про реанімацію. Коли я згадую ті часи,
скільки там було важкого, про що хотілося б написати, скільки того, про що хотілося б забути. І знову ж таки, в той момент дуже сильно, сильні почуття мене переповнювали. Я написала ту замітку і просто показала своїй мамі, своїй подрузі. І вони без мого дозволу змовилися і відправили в газету. Була колись така газета «Поступ». Вони відправили і мені надрукували без мого прізвища. І так лишилася надрукована ця замітка про реанімацію. Вони вирішили, що ваші матеріали анонімно мають читати так, не так тільки близькі, а й будуть відомі широкому колу глядачів. Так, це допомогло вам, те, що ваша так, публікація вже надрукована, був такий поштовх, так? Щоб далі щось публікувати? Так, я думаю, що будь-кому допомагає і тішить, коли бачить надрукований свій твір у якомусь чи в книжці, чи в журналі, чи в газеті. Тобто це означає, що ти щось значиш, що твої слова важливі не тільки тобі, а ще комусь. Коли готувалася до нашої розмови, то прочитала в одному з інтерв'ю з вами от таку наступну фразу. Анна Хома завжди писала так, би мовити, в стіл, причому російською, а вже перший її україномовний твір отримав другу премію у жанрі роману на конкурсі «Коронація слова». Чому, живучи у Львові, от писали російською мовою? І як написання українською допомогло розкрити ваш талант? Я дуже любила завжди писати твори на вільну тему. Для мене не було значення тоді, чи це російська, чи це українська, тому що в нас була ще російська мова. Для мене було легко переходити з однієї мови на іншу. І в той час я дуже багато читала. Відповідно, сучасна література була практично повністю російськомовна. Тому мені було простіше там написати якусь там повість, скільки я пригадую, історична щось була така повість, російською, але я була впевнена, що я не буду цього друкувати, не буду нікому показувати, тому що це було написано так для себе, як ви кажете, в стіл. А коли ми побачили рекламу «Коронації слова», це практично був другий рік, 2001, другий раз, коли «Коронація слова» запускала свій конкурс, і я так подумала, чому б ні, чому не написати. За рік я написала цей роман, свій перший репетитор, і відправила. І забула про нього. Потім мені зателефонували, що зайняв другу премію «Коронації слова». До чого я веду? Мені тоді було просто писати і російською, і українською, тому що було дуже багато літератури. Зараз я читаю переважно українською, тому мені набагато легше писати українською. І я от не знаю, чи я б могла писати російською. І це приємно, напевно. Так, приємно, я теж так думаю. Перший ваш україномовний твір, репетитор, про який ви вже згадали, ви присвятили своєму братові-програмісту, так? Чому саме і як він вплинув на вашу творчість? Він дуже мене підтримував. Тоді, на той час, в 96-му році, в мене був комп'ютер, один з перших комп'ютерів. Моїх знайомих, друзів не було ще комп'ютера. Я могла набирати ці всі тексти друкувати в комп'ютерному режимі, тому завжди мене підтримував. І от цього героя, цього бунтаря, про якого я писала в репетиторі, я змальовувала з нього. Тому я йому і присвятила. Ще також знайшла таку вашу фразу. «Перемога означає для мене більш, ніж визнання моїх літературних здібностей. Вона спонукає до нових випробувань». Наскільки змінилося ваше життя після вашої такої першої перемоги і до яких випробувань вона вас спонукала? Я була здивована, по-перше, і приємно здивована, що цей твір так високо цінили журі «Коронації слова». І після того я почала писати не для себе інколи, деколи, там, коли випадає час, а систематизовано, цілеспрямовано писати вже романи. І підряд в мене вийшло 3 романів, які були теж відзначені «Коронації слова» і надруковані. Тобто це було таким поштовхом для того, щоб приділити більше уваги своєму такому, я вважаю, покликанню писати. Тому що це займає багато часу,
відповідно, треба відкласти в бік все, що зайве, ну, що тебе постійно відволікає. Таке враження, що щось чи хтось постійно тебе відволікає від цієї справи. Треба її відкласти, їх відсунути в бік, сказати, почекайте, я напишу. Оце ці премії, вони дисциплінують. Ти хочеш відповідати тому визнанню і хочеш не підвести. Ти далі, так? Та, щось і ти далі здобувати. Щось нове показати. Я пробувала писати в різних жанрах, щоб мені хотілося показати, що я хочу і так, і так, і так. Можу і так писати. Хочеться ще вас цитувати і так, цитувати. Так, я бачу, знайшли стільки цитат. Так, знайшла багато інформації. От, наприклад, написання та видання роману переконало мене в тому, що навіть не маючи грошей та знайомств, все ж можна ставити хрест, не можна ставити хрест на своїх мріях. Так. Про що ви мріяли на початку своєї письменницької кар'єри? І хто вам у цьому допоміг? Про це я постійно наголошую на презентація, тому що треба якось зосередитися на тому, що для вас є цінне і що для вас є важливе, і рухатися вперед, і ніколи не здаватися. Це моє життєве кредо, яке я запозичила у сера Вінстона Черчилля, я дуже його люблю. Він дуже так імпонує мені, і я намагалася відтоді, як почала писати, намагалася не відступати від обраного шляху. Хоча мрії, вони не пов'язані тільки з книжками, мрії набагато ширший. Я дуже часто своїм знайомим даю таку пораду. Напишіть 100 мрій. 100 мрій в 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ви побачите, як це важко. Це важко, тому що ми не привчені мріяти. Ті наші мрії, які були в дитинстві, ми їх вже пригасили. Сказали, нема чого, треба жити реальним життям, дуже часто ми це чуємо. Тобто, що це неможливо, так? Ці дитячі мрії, як до них можна ставитися? Це неможливо. Це будь реалістом. Ми дуже часто це чуємо. А насправді, десь тільки на середині того списку ви знайдете свої справжні мрії. І я от, аналізуючи цей список, який я колись написала, десь пунктом 30 було писати. Мрія писати. І от наші слова, наші думки, наші мрії, вони ніколи не пропадають даремно. Вони завжди йдуть в всесвіт. І потім якимось таким несподіваним способом вони повертаються нам. Повертаються новими можливостями, новим здійсненням тих мрій, про які ми вже навіть забули. Але наша підсвідомість їх пам'ятає. Основне їх окреслити, сформулювати. Але ще правильно сформулювати, так? Так, потрібно, звичайно. Не тільки писати, а чи прописували ви там стати відомою письменницею, так? Відомою. Можна писати будь-що багато, просто переписувати, так? Відомою, там, наприклад, чи мати багато грошей. Це ж теж дуже широке поняття. Всесвіт любить конкретику. А дуже часто ми не говоримо конкретно, скільки ми би хотіли мати. Так, ну, скільки? Скільки? Ну, мільйон це багато чи не багато? Тому кожен має для себе знайти відповіді на ці запитання. Що, як, скільки конкретно я хочу отримати? Навіть слово «хочу» я би замінила слово «вже отримала», «вже отримав». Коли ви відчуваєте, що ви вже здійснили цю мрію, Всесвіту нічого не залишається, як вам її здійснити. Подякуйте за те, що ваша мрія вже здійснена, якщо такий спосіб. І от побачите, що буде. Ви пишете у кількох жанрах, так? Який твір важче писати, історичний чи детективний? Історичний твір, як на мене, вимагає в два рази більше часу. Тому що те, що ви би у сучасному світі свої герої помістивши, написали, наприклад, за рік, то тут ще можна треба доплюсувати рік пошуків, інформації, того занурення у той час, у ті події.
І щоб те занурення виглядало реалістично, щоб історик, прочитавши, сказав, такого не може бути, такого ніколи не було. А треба, я не кажу детально і скрупульозно той світ описувати, просто треба його зробити настільки реалістичним, щоб повірили навіть історики. У вас також є і книги для дітей. «Диво на Різдво», так, це збірка, де є одна моя казка. Чи важко писати для них? Наскільки ви могли, ви мої сказала, вони? Так, я колись сказала собі, що я ніколи не буду писати для дітей, тому що так багато дитячої літератури, так багато дитячих визнаних письменників, які працюють в цьому жанрі. Тут була опинилася така пропозицію, нам таку запропонували саме про різдвяну казку, бо йде збірка про різдвяні казки. Чи не хотіли би брати участь в цьому? А оскільки в мене дитина маленька, я постійно тепер шукаю їй щось прочитати, щось таке цікаве і бажано гарно написано. Дуже багато дитячої літератури є такої, що я навіть не можу читати своїй дитині. Чи то вона перекладена з російської, чи як, особливо ці вірші, які трапляються мені на шляху, я кажу, ні, дитино, я тобі цього читати не буду. Тому я думаю, що дитяча література завжди буде актуальна. Ми завжди будемо купувати дітям гарну книжку. А «Диво на Різдво» вийшла дуже гарна книжка, якщо ви бачили. Так, так. Ви вже говорили про те, що потрібно себе дисциплінувати, так? Як вам це вдається? Сісти і нарешті записати те, що, як то кажуть, ходить за тобою. Так. Дуже складно, практично неможливо. Я захоплююся тими авторами, які можуть, пишуть систематично, друкують систематично, видають свої твори, тому що якось побутує така думка, що письменець, це не робота. Ти не можеш з 9 до 6 писати. Ненормована робота. Так. Тому що ти навіть такої професії, як письменник. Нема переліку професій. І ти розумієш, а може воно настільки важливе, а може я ще зроблю щось таке більш важливіше, а це вже на потім. От є такі, побутує така думка. Що я роблю, я просто кажу собі, це є моє, мені це подобається, я би хотіла цим займатися, а відповідно я мушу знайти свій у цьому своєму часі і просторі місце і час суто для письменства. І тоді, коли ти говориш Всесвіту, що це важливо, якось так складається, що дійсно знаходиться час, місце і можливість почати писати. От основне те, що тут відбувається, тобі, якщо воно, якщо ти з собою в згоді, якщо ти впевнена, що це тобі підходить, це тобі потрібно, ти знайдеш час. Але якщо ні, ти будеш постійно відкладати. Коли вам краще пишеться? Зранку, в день, вночі, коли вже всі сплять? Я сова, і мені дуже добре, коли всі позасинають, почати писати. Все було б добре, якби моя дитина не була жайворонком, яка мене піднімає в 6 годині. І тоді просто того часу на сон є дуже мало. Але я не можу перебудовуватися. Є письменники, які пишуть зранку, наприклад, 5 годині встають і пишуть. Мені краще пишеться увечері, пізно ввечері. Ви зараз тримаєте свою нову книгу «Терези», так? Ви вже з нею об'їхали кілька міст Західної України, прибули сьогодні до Луцька, ще попереду знаю, що Київ. Так намагаєтеся рекламувати усі книги, чи ця особлива для вас? Це такий спосіб експериментальний, я спробувала цього разу цією книжкою. Поїхати небагато, кілька міст. Познайомитися зі своїми читачами, подивитися, хто вони, що вони люблять, що би вони хотіли читати. І завжди під час презентації відбувається такий обмін енергіями, обмін думками. І я хотіла так їх назбирати такий за 2 тижні, такий момент, такий час, щоб потім якось процес систематизувати і зробити висновки, чи письменнику треба тільки сидіти вдома і писати, чи письменнику також треба і їздити? Це таке питання, яке зараз переді мною стоїть.
Знайшла кілька відгуків про цю книгу. Угу. Пропоную зараз послухати один із них, а потім прокоментуємо. Ця книжка не чтиво, не солодка історія. Це інтелектуальний батл за істину. Це пошук у таємничих лабіринтах обривків тої тоненької ниточки, що веде до істини. Чесно, я наче виграла найскладнішу олімпіаду з усіх доступних видів наук. Якщо ви любите інтелектуальну літературу, загадки, головоломки, цей детектив точно для вас. А ще я відкрила абсолютно невідомий для себе світ аптечного бізнесу з такими нутрощами і ненаситними пащами. Як прокоментуєте такий от відгук? Мені дуже подобаються всі відгуки. Я збираю, колекціоную ці відгуки, як позитивні, так і негативні. Тому що це зворотня сторона от медалі. Ми пишемо, ми бачимо тільки один бік. Мені дуже хочеться почути, як люди сприймають. Всі люди різні. Всі люди одну і ту саму книжку будуть сприймати по-різному. І тому це дуже цікаво. Це дуже цікаво. І що люди бачать у цій моїй книжці, тому що я її бачу ще по-іншому. І я закликаю на всіх своїх презентаціях, пишіть відгуки, що вам сподобалось, що не сподобалось. І я буду читати, буду аналізувати. Є у нас ще один відгук, після якого також повернемося до студії, щоб його прокоментувати. Чому твір назвали психологічним та інтелектуальним, мені не зрозуміло. Гарний сучасний детектив в плані незаїженості сюжету та динаміки подій. Не всі мотиви головних героїв зрозумілі, як то самогубці, до прикладу. В цілому рекомендую 7 з 10. Ви прослухали так, цей коментар віддають 7 з 10. Як ви ставитеся до критики? Кожен має право. Ви ідеаліст, чи ви все маєте на 100% бути добре? Ні. Перфекціонізм, як психолог, я вам скажу, це є трохи шкідлива звичка, тому що хотіти, щоб все було ідеально, рухатися до ідеалу, це означає позбавляти себе солоди і радості від кожного дня, від себе, такої, яка ти є. Такої, яка ти є, насправді, з своїми плюсами, своїми мінусами. І оці, як я вже говорила, відгуки, вони рівноважують враження від книжки. Комусь стільки балів, комусь інші. Тобто кожен має право висказати свою думку. Так само і автор має право написати те, що він написав. І на завершення нашої розмови дуже коротко, таке бліц-опитування невеличке. Що насамперед, творчість чи хатні справи? Творчість, тут не знаю. Дитяча література чи книги для дорослих? Книги для дорослих. Перегляд фільму чи прочитання нової книги? Нова книжка, однозначно. Яскраві кольори чи заспокійливі відтінки? Яскраві, як ви бачите. Змістовна критика чи улесливі відгуки? Змістовна критика. Гроші чи творчість? І гроші, і творчість. Російська чи українська? Українська. Історичний роман чи детектив? Пів на пів. Не вирішилося ще. Що важливо? Вечір наодинці чи у великій компанії? Наодинці. Я інтроверт. Дякуємо за те, що знайшли час у Луцьку завітати до нас на розмову. Нашим глядачам нагадаємо, що ви дивилися передачу «Вечір» на Суспільному. До зустрічі в ефірі. Вам дякую дуже.